ранку усім, хто прокидається разом із телеканалом АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І це програма «Сабай». Найближчим часом ми будемо говорити про найбільш важливу тему, яка сколихнула всю Україну і продавала усю Україну напередодні. Українські заручники Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз на волі. Вони звільнені і перебувають наразі в Туреччині. Давайте послухаємо спершу, як це було. Ахтем Чийгоз розповів про це ексклюзивно у коментарі телеканалу АТР. Посадили в машину, но меня вывезли в аэропорт, потом чуть позже привезли Ильму Умерова. До последнего мы не знали, куда, что, как. Уже когда приземлялись, узнали по инициативе турецкой стороны, весь этот процесс прошел. Риск это находиться все время за пределами своей родины. Я полжизни прожил на чужбине, поэтому Украина – это моя страна, а в этой стране есть моя родина Крым. И неважно, что меня там ждет, я буду до конца пытаться попасть домой. Наразі Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров перебувають в Анкарі. Ми будемо говорити на цю тему з гостем моєї студії. Алім Алієв, співзасновник Кримсос, вже разом із нами. Доброго ранку вам, Алім. Салям алейкум, доброго ранку. Власне, скажіть, будь ласка, от ваші перші враження, ваші перші коментарі, коли ви дізналися цю новину напередодні? Дійсно, це не тільки радість для всього кримськотатарського народу, для всіх українців, це радість для всього демократичного світу, який боровся і далі бореться за звільнення кримських політв'язнів. І, очевидно, ця новина, вона і підбодрила, і сколихнула всіх нас, і показала, що якщо ми будемо постійно говорити, постійно мирним шляхом доводити те, що ці люди сидять незаконно в тюрмах, то скоро в домівки інших політв'язнів теж прийде таке щастя теж. Як гадаєте, за рахунок яких домовленостей вдалося досягти повернення Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза? Тому що ми знаємо, що вони відмовились, вони не просили помилування у президента Російської Федерації Володимира Путіна. Очевидно, що це були трьохсторонні домовленості, і президент Туреччини Ердоган виступив як такий медіатор, тобто посередник між президентом України, між Україною та Путіним. Тобто він, очевидно, спочатку це проговорював з українською стороною, з українською владою, з меджлісом кримськотатарського народу, а потім, я думаю, він ці речі проговорював безпосередньо з Путіним і, власне, який приймає в цьому питанні, як і в більшості, рішення сам. Власне, от напередодні лідери кримського татарського народу, так Рефат Чубаров, Мустафа Джемілєв говорили про те, що навряд зараз Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз зможуть повернутися у Крим. Зараз ми чекаємо на них тут, в Україні, на їхній батьківщині так само. Як ви гадаєте, чи є якісь загрози саме тут, коли вони повернуться сюди? Ви маєте на увазі в Києві? В Києві, в Україні, так, де вони будуть перебувати, допоки не відбудеться деокупація півострова. Очевидно, як на мене, для цих лідерів кримськотатарського народу також немає якихось таких сильних загроз в Києві. Більше того, їх тут чекають люди, я думаю, і в регіонах, і ті, які були змушені в свій час покинути Крим і переїхати. Але, очевидно, кінцева мета всіх зусиль, як і громадських організацій, так і влади, це щоб ці люди разом зі всіма нами повернулись на свою батьківщину до Криму. От Рефат Чубаров наголосив, що цей крок Росії, так, про те, що віддали нам наших кримськотатарських політв'язнів Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза, це не є поступкою Путіна. Але все ж таки, чому глава Кремля на це пішов, як ви гадаєте? Можливо, це якийсь такий хід. Навіщо він? Очевидно, як на мене, це була така, знаєте, заспокійлива ін'єкція зі сторони Путіна кримським татарам, нібито, але я хочу точно запевнити, що в нас заспокійлива ін'єкція тоді відбудеться, коли кримські татари і повернуться на свою батьківщину, будуть вільно жити там, і більше того, коли
всі інші 45 політичних в'язнів будуть на волі. Тому ми будемо і далі боротись за цих людей, які зараз сидять в тюрмах Росії, а також в Криму. От ви зараз заговорили так про тих, хто досі залишається так засудженими або ж у заручниках Кремля, ті, кого ще не звільнили. Так само от напередодні і Ахтем Чийгоз, і Ільмі Омаров говорили про те, що вони будуть тут вже боротися так само над тим процесом, щоб звільнити решту українських, кримсько-татарських політв'язнів. Скажіть, будь ласка, які у нас є шляхи для цього? Очевидно, і перший шлях, який ми постійно використовуємо, це дипломатичний і мирний спротив. Як на міжнародній арені, так в Україні, так безпосередньо в Криму. І коли мої співвітчизники, маючи величезні ризики, але можуть вийти з одиночними пікетами, наприклад, в Криму, це очевидно бере гордість за цих людей. Бо незважаючи на цей страх, який постійно насуваються на спільноту проукраїнську, на кримсько-татарську спільноту, люди його долають. І це, напевно, найголовніше в умовах окупації зараз. Більше того, говорячи про міжнародну спільноту, очевидно, я розумію, що і Ільмі Ага, і Ахтем Ага зараз дуже активно включаться в процес переговорів з дипломатами, бо вони є безпосередньо, і я дуже радий говорити це слово, бувшими політв'язнями Кремля. І тому для нас важливо також дуже активно включати їх в ці процеси, наскільки їм здоров'я буде дозволяти. Бо зараз, як ми знаємо, вони проходять медичне обстеження в Анкарі. Так, вони зараз проходять медичне обстеження в Анкарі, і наскільки ми знаємо, що саме сьогодні, вже 26 жовтня, будуть результати медичного цього обстеження, і якщо все буде гаразд, то Ільмі Омаров і Ахтем Чийгоз сьогодні вже можуть повернутися в Україну. Відзначу, що сьогодні у аеропорту в Туреччині закликають кримсько-татарську діаспору прийти під національними прапорами, це блакитний стяг із золотою тамгою, та провести у Київ звільнених кримсько-татарських політв'язнів, підтримати їх. Пане Алім, скажіть, будь ласка, от за словами адвоката, так, Ахтема Чийгоза, Миколи Полозова, немає офіційної заборони повернення у Крим. Утім, ми всі розуміємо, що, вочевидь, і там можуть розпочатися переслідування. Так? Як гадаєте, коли туди зможуть потрапити і Чийгоз, і Умеров? Ви знаєте, коли немає офіційної заборони, це не означає, що що нема неофіційної. І це насправді, власне, вся природа і сутність російської системи, цієї авторитарної, коли в тебе не можуть бути там формальних причин, але вони точно можуть з'явитись, коли ти перетинаєш цей так званий кордон з Кримом. І ці люди, і Ахтем Ага, і Ільмі Ага, зможуть, напевно, повернутися до Криму. Я сподіваюся, що це буде якомога скорше, коли влада в Криму точно зміниться, і прапори в Криму зміняться. Ви згадали вже про те, так, про одиночні пікети, про затримання, які були не так давно, зокрема у Бахчисараї. Скажіть, будь ласка, ось ці репресії, які чиняться так до кримських татар на їхній рідній землі у Криму, на анексованому півострові. Скажіть, будь ласка, є якісь, можливо, шляхи, механізми їхнього захисту в української влади? Якщо є, то які? Якщо говорити так системно, то ці репресії направлені на те, щоб показати, що кримські татари – це екстремісти, терористи і так далі. Та? І таким чином не просто схопити і захопити якусь конкретну людину, а взагалі нагнати від цього страху на всю спільноту. На жаль, зараз в української влади нема прямих механізмів безпосередньо на півострові захисту цих людей. Більше того, такого механізму немає в міжнародної спільноти. Ми зараз дуже активно боремось і адвокатуємо тему перманентних, тобто постійних міжнародних правозахисних місій на півострові. Це не просто, знаєте, додасть людям впевненості. Це, власне,
зменшить, як на мене, очевидно, зменшить цей рівень репресій, який зараз є безпосередньо на півострові. А репресії на півострові вже, знаєте, за ці більше ніж 3,5 роки вони йдуть хвилями. Тобто піки бувають декілька разів на рік, коли людей намагаються постійно тримати в такій, знаєте, напрузі. Скажіть, будь ласка, от так само питання так меджлісу кримсько-татарського народу, є якісь так само шляхи для того, щоб ну, фактично змінити так позицію Росії щодо цього, як поновити так не діяльність організації, так не діяльність меджлісу, а саме її правовий статус на території Федерації? Ви знаєте, персональні санкції, ми маємо говорити про те, що окрім, взагалі історія з санкціями, вона діє. Тобто ми не маємо очікувати від неї, що завтра буде результат. Але це гра вдовго. Санкції чим далі, тим більше діють на російський бізнес, на російську владу. І це дозволяє нам і демократичній світовій спільноті говорити вже з Путіним, і він тоді вже може під цим тиском приймати якісь рішення, йти на поступки щодо Криму і кримських татар. Очевидно, знову ж таки, кінцева мета – це є деокупація Криму. І не можна говорити про те, що кримські татари будуть вільно себе почувати зараз, коли в Криму є окупаційна російська влада. Очевидно, ні. Бо в кримських татар це вже історично склало, що перша анексія Криму, я, знаєте, власне, вчора про те думав, що тоді, коли Екатерина II в 18 столітті захопила Крим, було те ж саме, коли вичавлювали кримськотатарську еліту, кримськотатарську інтелігенцію, духовенство і так далі. Те ж саме зараз відбувається. Люди, які переїжджають, змушені виїхати з Криму, це в першу чергу активні люди, які проявляють свою громадянську позицію. І тому для нас дуже важливо також підтримувати тих, які безпосередньо, живучи на півострові, і далі намагаються робити якісь активності в громадській, в культурній, в соціальній сфері. Бо в політичній це, очевидно, зараз абсолютно небезпечно робити. Зараз маємо можливість долучити до нашої розмови Нарімана Джеляла, заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Він на прямому зв'язку скайпом з нашою студією. Пане Нарімане, доброго ранку вам. І чи чуєте ви нас? Скажіть, будь ласка. Доброго ранку, дуже добре чую. Радий вас бачити. Навзаєм. Скажіть, будь ласка, поділіться своїми спершу емоціями від звільнення двох наших кримсько-татарських політв'язнів і, на вашу думку, яким чином вдалося досягти цих домовленостей? Ну, ви знаєте, дуже добра, одна радісна новина особисто для мене. Звичайно, був в курсі певних подій, певних ще процесів і готувалися до такого звільнення. Однак навіть вчорашні події зранку були для нас певною несподіванкою, тому що кудись там забирають Ільми Умерова, Ахтема Чийгоза і так далі. Однак протягом дня, звичайно, все з'ясувалося, і я дуже радий, що вони знову на волі, хоча і позбулися, я впевнений, дещо на деякий час батьківщини, і вважаю і маю надію, що цей час буде недовгим, нетривалим. І, звичайно, я розглядаю це як тільки посилення позицій вільних людей, тому що Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров зможуть з новими силами в нових обставинах продовжувати свою боротьбу за звільнення батьківщини. Скажіть, будь ласка, якими механізмами зможуть скористатися Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз, коли повернуться, для звільнення решти українських і кримсько-татарських політв'язнів? Яку роль вони відіграють в цьому процесі? Ну, ви знаєте, шлях останніх років він продемонстрував, що тільки за сприяння і тиску міжнародної спільноти окремих держав можливо звільнення українських політв'язнів, як це було і до Ахтема Чийгоза з Ільмі Умеровим, з інших. Я вважаю, що з тим, хто є ще і залишається в російських тюрмах, буде таким ж чином.
до самого звільнення, скажімо так, Криму і зняття будь-яких звинувачень, незаконних звинувачень з людей, яких сьогодні утримує Кремль. І тому сьогодні дуже важлива міжнародна така робота на майданах відомих міжнародних організацій і так далі, так далі. Демонстрація того, що російська дійсність, вона є неправдивою, що люди незаконно утримуються. І ми знаємо, що залишається багато людей, які звинувачуються в так званому тероризмі, а це вже по-іншому те, що сприймається міжнародною спільнотою, і завдання, зокрема, і Ахтема Чийгоза і Умерова, продемонструвати, що мови про справжній тероризм зовсім немає, що це лише видумки російської пропаганди. Скажіть, будь ласка, наразі з них зняті, наскільки ми розуміємо, так, звинувачення, чи варто остерігатися якихось нових переслідувань і Ільмі Умарова, і Ахтема Чийгоза? Звичайна ситуація в Україні, і вчорашні вибухи, і напади на журналістів, політичних діячів, учасників АТО кажуть про те, що навіть на території вільної України почуватися 100% безпечним не можна, і тому треба бути дуже уважними. Однак це все ж таки не говорить про те, що треба чогось там боятися. Я знаю і Ахтема, і Ільміга як дуже мужніх людей, які будуть, незважаючи на що, продовжувати свою боротьбу. І, звичайно, це честь української держави забезпечити безпеку не тільки цих двох людей, а взагалі всіх громадян України. Я дякую вам дуже, що ви долучилися до нашого ефіру, знайшли можливість поспілкуватися з нами на цю надважливу для нас тему. Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, був на прямому зв'язку із нашою студією Скайпу. Ми повертаємося до розмови з Алімом Алієвим. Власне, розкажіть іще, будь ласка, так коротко щодо того, яка кількість, можливо, ви маєте так приблизні цифри, наразі перебуває кримських татар так у статусі політв'язнів, заручників. От яка ситуація? Взагалі ми говоримо про всіх політв'язнів, які є виходцями з Криму, і кримські татари, і українці, і їх 45 людей. Якщо говорити про людей, які зникли, які були викрадені, це вже цифра 18 людей. І, очевидно, і 6 людей за ці більше ніж 3,5 року були знайдені вбитими за політичними ознаками. Очевидно, ми маємо говорити про те, що ці цифри свідчать про цю системну машину репресій, про яку ми говоримо. І завтра ми можемо очікувати нові репресії, нові вигадані справи, чи по так званій справі Хізбут Тахрір, чи по справах, знову ж таки, політичних щодо активних кримських татар. Але що важливо, що і кримські татари, в першу чергу, вони розуміють, що вони живуть на своїй батьківщині. А ті, хто прийшли, вони прийшли точно тимчасово. І тому цей страх, який намагаються нагнати на нас, ми маємо його відштовхувати від себе. Очевидно, це дуже важко робити. Очевидно, дуже важко робити це безпосередньо в Криму. І люди, які це роблять, це для мене це є героями. І ми тут, знаходячись на континенті, маємо давати якомога більшу підтримку і підсилення їм там. Ми стараємося це робити, робимо це саме на телеканалі АТР, і саме ми отримали ексклюзивні перші коментарі від Ахтема Чийгоза та Ільмі Умарова. Ми вже почули упродовж цих півгодини Ахтема Чийгоза, а зараз давайте ще послухаємо, що нам напередодні сказав Ільмі Умаров. Завтра мы планируем вернуться из Турции в Украину. Останавливаться я не собираюсь, молчать я не собираюсь. Борьба продолжается и закончится она обязательно возвращением Крыма в Украину и возвращением всех крымских татар, которые уехали на родину. С Киева через некоторое время я обязательно сделаю попытку заехать в Крым, потому что я вообще-то намерен жить и бороться в Крыму. Я много раз об этом заявлял, и готовность у меня такая есть и сейчас. Я обязательно вернусь в Крым, если не допустят, то буду бороться за возвращение столько, сколько смогу.
Вже сьогодні ми чекаємо на повернення Ахтема Чайгоза та Ільмі Омарова з Туреччини. Чекаємо їх тут, в Україні. Я дякую за розмову Аліму Алієву, співзасновнику Крим-СОС. Спасибі вам величезно за розмову. Зараз ми перериваємося на коротку перерву. Програма «Саба» не завершується. Зовсім скоро повернемося у цю студію і будемо говорити і надалі про надважливі події. Дякую, що залишаєтеся і прокидаєтеся разом з телеканалом АТР.